Блокада українсько-польського кордону і надалі триває. Зараз сумарно в чергах на в'їзд до нашої країни стоять вже тисячі фур. На одному з пунктів пропуску у селі Краківець перебуває наш кореспондент Олег Янко. Олеже, доброго ранку. Розказуй, яка ситуація там і що кажуть водії. Доброго ранку. Насправді на цьому пункті пропуску якраз по той бік коридору з польського боку зібралася найбільша кількість вантажівок, їх майже 1000. Повна блокада коридору очікується 20 лютого, саме завтра. І якраз польські фермери планують перекрити не лише автомобільні пункти пропуску, а й залізничні. Сама ж блокада розпочалась 9 лютого, її анонсували на місяць. Хочу сказати, що один день блокади приносить збитків на 1 мільйон гривень. Також, як заявили раніше, що якщо кордон не розблокують до кінця місяця, то бюджет України втратить майже 8 мільйонів гривень. Раніше в мережі поширилось відео, де польські фермери висипали українське зерно на дорогу. Також було дуже багато різних плакатів та банерів поляків, які, власне, і були негативними щодо українців. Крім цього, вчора стало відомо про те, що Росія також постачає зерно до Польщі, що й негативно відображається на ситуації загалом. І українські водії ставляться до цього негативно, оскільки вони кажуть, попри те, що українські фури не пропускають до Польщі і блокують рух, а от російські, власне, пускають і дають їм возити зерно. Більше про те, що думають самі водії про цю блокаду, зараз послухаємо. То нехай вони їдуть в Варшаву, туди до Сейму, і там хай стоять, а не тут блокують кордони. Ілі не запускайте з України зовсім з машини. Бо ну не пускати домой, то ж ну, то не є добре. Скільки зараз кілометрів черга? Там немає такої черги. Там на копійки, куди з'їжджаються всі машини, і там чекають. Ну, я не знаю, скільки час. Звісно, блокада того разу, як була, також стояли по дві неділі майже в блокаді. Блін, то теж і нерви не витримують, і я не знаю, як то все робиться. В нас там війна, і в спину нам також війна. Ну, не знаю, я на емоціях, слів в мене немає таких конкретно, бо я дуже погано стану виражатися. Це не, ну, треба домовлятися якось, але, ну, це не має так бути. Знаєте, я сьогодні дивився TikTok, і от експерт, або хто там виступав, сказав, що в Росії за 23-й рік поставила 12 мільйонів тонн зернових. Ми, Україна, 4 мільйони тонн. Що тут уже балакає? Значить, все воно пов'язано вищестоящими органами. Що ми можемо зробити? А ми, як ти й казав, нещасний народ, да й страдаємо від цього. Також щодо ситуації у Львівській області по чергах, то в пункті пропуску у Гринів на в'їзд до України очікує 160 вантажівок, у Раворуській та Шигині по 500 вантажівок, та у Краківці, як я раніше і казав, тут найбільше, а саме 960 вантажівок. Також важка ситуація на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ, там також зібралась чимала кількість фур. Ми будемо стежити за цією темою надалі і пильнуватимемо за блокадою, та повідомлятиму вас вже найближчим часом про можливі вирішення цього питання. Дякуємо. Про ситуацію на кордоні з Польщею розказав наш кореспондент Олег Янко.